Стрічка Лавсанова. Стрічки Лавсанові застосовуються для виготовлення обмоток електричних машин, апаратів та проводів. Можна використовувати для теплоізоляції трубопроводів невеликих діаметрів, для опресування ізоляції обмоток електродвигунів та інших цілей. Лавсанові стрічки, як і вироби, які з них виготовлені, характеризуються стійкістю до несприятливих атмосферних факторів, таких як сонце, спека, холод, дощ. Вони мають широкий температурний діапазон – від мінус 40 до 100 градусів, а також характеризуються високою еластичністю, низьким показником розтягування і достатньою стійкістю до розриву. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.